Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми знаходимося в Житомирській області, Новоград-Волинський район, холдинг Agricom. У нас сьогодні і вчора ми робили дві сівалки Корж Маестро 6DC. Як сказати, переробляли після деякої організації, не буду називати якої, сівалку зернову. Бочка у нас була спереді Європласт, а от конструкцію аплікатора внесення ми поміняли. Так як була трубка нержавійка, яка забивалася постійно і лила на сошник, і сошники забивалися, тут ґрунт піщаний в основному, от поставили ми кітони. Пробуємо сьогодні, як воно буде. Ось тримбловський польовий комп'ютер. Через ісобастрійник ми підключили і сівалку, і рейвеновський RCM. Так, тут вже якийсь профіль загружений. Зараз ми його відредагуємо. По системі все в нас знаходиться на боці, крім, на жаль, RCM кабель трошки короткий, тому, точніше, ісобас кабель, RCM закріплений в кабіні. Під нього місце ідеальне. Трактористи обіжаються, що не буде куди ставити їм там ці, я їм сказав, кладайте туди тряпочки, щось легеньке, ні, то опять переносить, там нема що. По системі трактор Матвей. Предыдущая организация ставила тут гидромотор, який ми зняли, і сюди йшло аж 4 шланги під трактором. Не знаю навіщо, як система була монтована на сівалці. У нас два насоси Piper 20 літрів в хвилину. Заправочний кран. Кран на борт. Фільтр. Система дозування Raven, редукційний, два насоси, ось такий цікавий трійник на подачу буде. Дренаж зробили, так як кришка опаку, така специфічна, європластовська. Це в нас стяжки тут. Напитані насоси від акумулятора, проложені кабеля. Ось тут у нас камлок з'єднання з кранами. Заглушки оставили. Так, ось виходило скільки. Так, він сюди стрійник. Кабеля всі упаковані. Фільтр тонкої чистки на сівалці розташували. Провели. Так, і ось. Ось наша рампа на 40 робочих органів. Стоять тут просто форсунки і вихід пневматичний. Стоять шайби, форсунки, вибачте. Форсунок нема, цікавлі шайби стоять. Так, і ось наш кітон. Розвальцьований. На кінці розвальцьований, щоб не вийшов. Посверлений отвір. Скріпиться стандартно і зроблена обв'язка шлангу. Так, зараз буду запускати. Будемо дивитися, що воно помічатиметься. Що тектиме під фумом, підкрутим. До речі, ми зараз перейшли на мінімальне з'єднання, щоб все було без фуми. Фільтр з наружною різьбою, все на рухомих з'єднаннях. Фума то є не сильно надійна, але, наприклад, крани, вони ж в будь-якому випадку зафумили, але все рівно через муфти перейшли на рухомі. Ну і тут раз, два, три, чотири з'єднання фум. Я 6, 7, 8, 9, 10.
рішення. Так, це нарухомий патрубка. Менша гума, менша проблем. Палутинер завітка, це спадувальна. Деякі продають організації не як нержавійку хамути, а у нього попадесець, він геть не нержавійка. А це вже перевірені. Не беру, не скажу, купляйте у нас нержавійку. Так. А насоси це зараз. Отпусуємо ці стяжки. Так, витратоміри РФН-15, секційний контроль, ну, по стандарту, як народом. Бочка на навісті. Тому зараз вони в роботі піднімають, опускають і там дивляться. Так, зараз буду настраювати, запущу. Конфігурую RCM. Подивимося, яка це норма, бо я вручну відкрив на всю катушку. Глянемо, яка норма. Шайби жовті стоять. Так, 90 літрів. Ну, я вам можу сказати, що рівномірність ідеальна. Не треба розподільників ніяких, рампу все зібрали. Зараз для експерименту поставлю найменші шайби, зелені, попробую 50 літрів. Клієнт 50 літрів був би радий вносити. Так, поставили зелені шайби.
50 літрів до 10 кілометрів. Ну, грубо говоря, візуально наче й так, а тепер розподілення плюс-мінус. Може бути. Зелені мелкі шайби стоять. Розподілення може бути. На зелених шайбах мінімально 50. При 10 і 187 це максимально. На маленьких шайбах. Так, ну другу запускаємо. Тут, в принципі, все те саме. Не відкрило. Так, ось так ідуть.